Це п'єса сучасної британської драматургії Ніколи Маккартні, яка називається «Дім», і п'єса на складну таку досить соціальну тематику, оскільки вона зачіпає і проблеми взаємин сім'ї, і тему алкоголізму, і тему ставлення до людей з особливими потребами. Переклад здійснювали 4 перекладачки, резидентки, які приїхали в Хмельницький на тиждень з різних міст України, і, власне, вони, кожна з них перекладала окремо героїню. Сценічні читання ми проводимо спільно з акторами і режисером театру Старицького. Режисером є Дмитро Гусаков і 4 акторки театру.